танкер «Делфі» не приберуть до 24 серпня, як заявляли раніше в уряді. Про це стало відомо під час прес-конференції щодо ходу робіт. Відомо, що поки спилили мачту танкера, в подальшому планують поставити судно на кіль та відтягнути його. Зараз біля пляжу «Дельфін» знаходиться наша кореспондент Івана Герасимчук. Вона розкаже більше щодо ситуації з «Делфі». Іванку, які ще роботи виконуватимуть найближчим часом? Олександру, привіт. Дивись, власне, дійсно Україна буде зустрічати День Незалежності з танкером. І за минулий тиждень розчистили дно, і ще тиждень фірма-підрядник бере на те, щоб закінчити усі підготовчі роботи. До танкеру приварили спеціальні конструкції, за які намагатимуться чіпляти спеціальні троси, аби підняти судно на кіль. І вже до кінця наступного тижня обіцяють розпочати підіймати судно. Далі його планують транспортувати, але аби транспортувати його, очистять від води та висушать, аби судно було спроможним пливти самостійно. Далі його транспортуватимуть до спеціального місця, де його, можливо, каже фірма-підрядник, утилізують. Наразі це все, що відомо по ситуації з танкером «Делфі». Ми продовжимо слідкувати, інформувати одеситів про те, що відбувається на пляжі «Дельфін» і коли сумнозвісний танкер «Делфі» приберуть з берегу. Дякую тобі. Це була кореспондентка 7-го телеканалу Іванка Герасимчук.